Чи загрожує нам, львів'янам, вірус Зіка? НТА новини нагадують, світ збурила нова недуга – лихоманка Зіка, що викликається одноіменним вірусом. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, цього року небезпечною інфекцією можуть заразитися до 4 мільйонів мешканців 21 країни Південної та Північної Америки. Крім того, випадки зараження цим вірусом були і в Європі, зокрема у Португалії, Фінляндії, Німеччині і Данії. Вірус Зіка переносять комарі. Найбільше хвороба загрожує вагітним жінкам та їхнім чадам. І хоча ймовірність уразитися і підхопити захворювання лихоманку Зіка для мешканців наших широт майже нульова, експерти просять уникати поїздок в небезпечні краї. Якщо їде жінка дітородного віку, яка вже вагітна або яка планує вагітність в найближчому часі в Північну Америку, Південну Америку, України, Африки, Азії, якщо її там вкусить комарик роду Аодес, і якщо ця жінка перенесе лихоманку, власне викликана цим вірусом Зіка, то тоді є небезпека для ураження плоду. На сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує утриматися від поїздок в ті території, поки ситуація не стабілізується.